Австралія дасть ООН 150 тисяч доларів на розслідування злочинів у Сирії. Рік тому Генасамблея ООН створила спеціальний орган для розслідування звірств у сирійських містах і поселеннях, зокрема в Алеппо. Австралійські гроші – це внесок у фінансування початкових витрат цієї інституції. Натомість Росія разом із Китаєм заблокувала рішення Радбезу ООН щодо санкцій проти уряду Сирії. Офіційний Дамаск хотіли покарати за застосування хімічної зброї проти цивільного населення. Резолюцію проти уряду Асада підготували Франція та Велика Британія. Проте Росія вже вшосте застосувала право вето під час засідань Радбезу із сирійського питання. Росія та Китай сьогодні зробили обурливий і неприпустимий вибір. Вони відмовилися притягати до відповідальності режим Башара Асада за використання хімічної зброї. Право вето, яке сьогодні використали члени Радбезу, повністю підриває довіру до цього органу та міжнародних законів, які забороняють застосовувати хімічну зброю.